Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна. І про головні події середи дивіться просто зараз. Вибух автівки у Дніпрі. Загинули двоє. Їхні особи встановили з документами, які знайшли на місці трагедії. 35 маленьких українців з важкими травмами прооперують американські медики. Виїзна клініка запрацювала в обласній дитячій лікарні. Дедлайн 15 грудня. У такі терміни обіцяють відновити змиту кілька місяців тому набережну Дніпра. Подарунок Дніпру. У День міста на світ з'явилися 32 маленькі дніпрянина. Про це та інше більш детально. У Дніпрі стався теракт. Така попередня кваліфікація вибуху автівки на проспекті Богдана Хмельницького. Трагедія сталася сьогодні вранці, практично навпроти 16-ї лікарні. Як з'ясували правоохоронці, у машині було двоє – чоловік та жінка. Вони загинули. Подробиці далі в Олександра Тущенка. 9 ранку. Проспект Богдана Хмельницького. Лунає вибух. Стовпи чорного диму здіймаються з однієї з автівок, припаркованих на тротуарі. Ще невідомо, чи хтось знаходиться всередині розкуроченої автівки, однак вже за кілька годин за документами, знайденими поруч з місцем вибуху, з'ясується. Загинули речниця ДСНС у Дніпропетровській області Дар'я Гречищева та інструктор громадської організації «Український легіон» Олексій Кавлак. На місці працює все керівництво правоохоронних органів, криміналістична лабораторія, слідчо-оперативна група та вибухотехніки. Правоохоронці оточують місце вибуху, перекривають проїзд з одного боку проспекту, адже сила вибуху була така, що шматки автівки та людських тіл розкидало на десятки метрів. Потрощене скло з автівки викинуло на протилежну частину проспекту. Дивом не постраждали перехожі, адже вранці тут багато людей. У будинку, поруч з яким вибухнуло, в квартирах повилітали шибки. Звук взрива, задрожали вікна. Я вийшла, і там був дим, чорний дим. І все. Люди повибігали з магазинів, з крамниці своїх повибігали. Володимир знаходився за сотню метрів від авто, що вибухнуло. Чоловік торгував фруктами, коли почув вибух. Бабахнуло так, що жахнуло. Я якраз там стояв зліву, торгував. Ну, а потім пламя таке, і сумасшедший. Чорний дим повалив, довго валив, Що стало причиною вибуху, зараз з'ясовують правоохоронці. В Нацполіції вже відкрили кримінальну справу за статтею «Терористичний акт». До розслідування вибуху долучилася і Служба безпеки України у Дніпропетровській області. Наразі за фактом події внесено відомості до ЄРДР за частиною 3 статті 258 «Терористичний акт» Кримінального кодексу України. Першими загибель Дар'ї Гречищевої офіційно підтвердили в ДСНС України. Трагічна звістка миттєво заполонила соцмережі. Усі, хто знав Дашу, відгукуються про неї як світлу та життєрадісну дівчину, професіонала з великої літери. Коли вибухнула машина, десятки журналістів намагалися зв'язатися з речницею ДСНС в області, аби з'ясувати подробиці. Тоді ніхто й подумати не міг, що Дар'я Гречищева, яка і вдень, і вночі завжди на зв'язку, була саме в тій автівці. І вже більше ніколи не відгукнеться. І вже ввечері поблизу головного управління ДСНС на Короленка облаштували місце для вшанування пам'яті Дар'ї Гречищевої. Олександр Тущенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Плюс 273. Стільки нових випадків коронавірусу виявили на Дніпропетровщині. За попередню добу, за даними обласного департаменту охорони здоров'я, найбільше інфікованих у Дніпрі та Кривому Розі. Загалом в Україні діагностували рекордну кількість нових заражених коронавірусом – 4640 людей. Такого спалаху ковід Україні не було з травня, кажуть у МОЗ. В антилідерах за темпами поширення інфекції – Київ, Одеська та Харківська області. У Національній академії наук вже прогнозують ускладнення ситуації з COVID-19. Про це йдеться в огляді, що оприлюднили на сайті НАН. Темпи поширення хвороби прискорилися за останні два тижні. Основні епідемічні показники – кількість нових смертей, недужих та госпіталізацій демонструють ріст. Тому експерти впродовж 22-28 вересня прогнозують у середньому понад 5 тисяч нових випадків щодоби. Несприятливою науковці називають ситуацію на заході України. У Чернівецькій області висока
захворюваність вже зараз. Водночас у Львівській, Волинській та Тернопільській областях спостерігаються швидкі темпи поширення недуги. 35 українських дітей прооперують американські лікарі. До Дніпра із США приїхали 10 медиків. Разом із дніпровськими лікарями вони безкоштовно допоможуть хлопчикам та дівчаткам після опіків, важких травм із вродженими аномаліями розвитку кінцівок. Як працюють іноземні ескулапи – далі у сюжеті. Йому було 2 роки, коли він підпалив себе запальничкою. Одяг спалахнув миттєво, а хлопчик отримав тяжкі опіки. Відтоді минуло 7 років, але Іванко із Синельникового й досі їздить на обстеження до обласної дитячої лікарні. Тепер його прооперують американські лікарі. Нам будуть ставляти імплант в голову, у нас плохо ростуть волоси, і робити ухо, і тут у нас на руки тягнуть, тут пластика буде. А 10-річному сину Євгенії Похиленку із Дніпра операцію вже зробили. 2 роки тому, граючись з іншими дітьми, її син отримав хімічні опіки. У хлопчика було опечено 40% тіла. У нас операція 3,5 години длилась, робили кілька операцій, там около 4, ну 2 пересадки було, і плюс ще в інших містах 2 операції. Ця підмишка у нас залишилась дуже серйозна така от. Проблема, яку просто так її не вирішити. Надіємося, що це останній раз, це там все вийде, як треба. Зі 100 дітей з усієї України обрали 35 з найскладнішими травмами. Ними опікуватимуться 9 американських лікарів та медсестра. Разом із 35 медиками із Дніпра. Робитимуть не косметичні, а реконструктивні втручання, які мають відновити функції різних частин тіла. Спеціаліст на лице, спеціаліст на руках. И специалист, который делает тело. То есть, что нам дает эта возможность? Нам дает возможность на одном ребенке делать сразу 3-4 операции. Вот, допустим, у нас вчера одна операция длилась 4 часа, и 4 бригады работало хирургов. Если это было бы у нас в Америке, ему делали бы 4 операции с периодом 3-4 недели минимум. За словами Геннадія Фузайлова, усіх інших дітей, які не потрапили до американських фахівців, потім прооперують дніпровські лікарі. Вони зараз перейматимуть досвід колег із США. В рамках цієї місії ми хочемо все-таки, щоб пройшли і мастер-класи, і совместні якісь обучення. І 16 числа запланована конференція, і вже інтересуються спеціалісти і приїдуть сюди, щоб все-таки поділитися опытом, что-то спросить, что-то узнать. Это уникальный опыт для наших коллег. И что самое главное, есть возможность детям со всей Украины получить квалифицированную помощь. Мы очень рады. Для роботи виїзної клініки в обласній дитячій лікарні виділили окремий поверх. Підготували операційні, перев'язувальні та палати реабілітації. Со стороны миссии был выработан определенный план действий и конкретные требования, которые должны было предоставить больница. И четко по плану мы старались осуществить все те задумки, которые нам те требования, которые перед нами выставлялись со стороны профессора Фузайлова. Американські фахівці працюватимуть у Дніпрі до 17 вересня. Галина Ізмайлова, Open News, телеканал «Відкритий». Новий колектор з ливової каналізації та відновлення набережної. У Дніпрі в розпалі ремонт важливих ділянок. Серед них – прокладання нового каналу, який має вирішити проблему з підтопленням на Мануйлівському проспекті, та відновлення частини Січеславської набережної, яку змило декілька місяців тому дощами. Проінспектувала хід роботи і знімальна група «Відкритого». Лужа, вот она примерно отсюда и вот до остановки, то есть вплоть даже остановка общественного транспорта, она полностью залита. Так описує наслідки кожного дощу місцевий мешканець Дмитро Савчак. Мешкає на проспекті Мануйлівському понад 20 років та зазначає, проблема з дощоприймачами тут, скільки себе пам'ятає. З проханням врятувати від підтоплень звертались до місцевої влади неодноразово власники сусідніх закладів і магазинів. Проблема дуже давно, вже порядка 50 років, тобто після кожного, коли йде осінній період, йдуть дожди. Да, дійсно, дуже заливають, але нереально, тобто навіть ставлять світофори, і ми не можемо просто обійти. Тобто це мішає дуже продвиженню по місту, общественний транспорт, все стоїть. Наразі ремонт колектору зливової каналізації у розпалі. Підрядники прокладають новий канал, який має вирішити проблему з підтопленнями частини проспекту. Вже провели земляні роботи, очистили дощоприймальну мережу. Зараз працюють над герметизацією колодязів ливнівок, щоб не підіймалася вода, та проклали поліпропіленові труби. Не знаю, они более практичные, их намного проще монтировать. Они, в принципе,
не реагирует ни на коррозию, ни что. Металлические коррозии тоже, бетонные тоже, они разрушаются со временем. А пластмассовые, они устойчивые. Торік на Манолівському проспекті вже проклали 140 метрів зливового колектору. Цьогоріч укладають ще 345. По всій протяженності будуть встановлені смотрові колодці, яких раніше теж ніколи не було, для можливості прочистки і обслідування ливневого колектора. Планируємо всі роботи закінчити в течение двох тижнів. Стоимость всех работ составила порядка 2,5 миллионов гривен. На следующий год планируем установить еще дополнительно порядка 500 метров. Мы считаем, что это кардинально решит проблему некоторой части проспекта Мануйловского. В той же час у Дніпрі розпочали ремонт Січеславської набережної. Понад 370 метрів від фестивального причалу до пішохідного мосту на Монастирський острів обвалилися кілька місяців тому через зливу. Прежде всего, буде временно демонтирована вся повністю брусчатка, буде демонтирована вся часть підпорної стінки в часті бетону і в часті облицовки її гранітом. Після цього будут отлиты армопояса. На эти армопояса будет установлено то перильное ограждение, которое упало в реку Днепр, а те секции, которые разбились, они будут дополнительно изготовлены подрядчиком. То есть внешний вид набережной не изменится. Ремонт набережной обещают завершить до 15 грудня 2021 года. Виктория Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Нове життя Амурського парку. На Лівобережжі реконструюють місце відпочинку, яке багато років стояло покинутим і було осередком для сміття. За останній рік комунальне підприємство «Міська інфраструктура» взяло його під свою опіку. Тепер місцину не впізнати. Парк, якому дарують друге життя, бачила наша Анастасія Вільхова. Живих і мертвих. Так називається Амурський парк. 2017 року – сквер. Протягом останніх десятиліть територія була занедбана, розтрощені доріжки, відсутня інфраструктура. Олександр вже 4 роки працює охоронцем скверу. Каже, за цей час місцевість змінилася. Реконструювалося, значить, тут спортивна площадка, благодаря руководству цього парку. Значить, тренажери встановлені. Родители довольні, тому що в ближайшій округі нічого толкового, крім цього парку. Парк хотіли перевести до ладу і раніше. Раніше місцева громада ромів прибрала територію та встановила незвичні скульптури. Але скульптури довго не простояли. Наразі сучасний сквер – культурний осередок. На сьогоднішній день встановили 4 дитячих майданчика, на які дітлахи можуть гуляти, та спортивний майданчик, де жителі мікрорайону можуть приходити і займатися спортом. Також ми постійно тут проводимо заходи. Це і встановлюємо новорічну ялинку. Вже третій рік поспіль вона тут яскрає для дітей. Оновлена фестивальна зона, понад десяток урн та лав. Це не повний перелік трансформацій. Намного краще, ніж було раніше. Лавочки, бувають тут всякі дитячі виступлення. Якщо ви бачите, площадка є спеціальна. Така увага до скверу завдяки проєкту «Місто без околиць». Він передбачає благоустрій і розвиток районів Дніпра. Наразі у списку таких об'єктів кілька парків – Амурський, Володі Дубініна та Зелений Гай. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Нова покрівля та вентильований фасад у Дніпрі ремонтують фаховий коледж спорту. Капітальний ремонт тут проходить вперше за десятки років. Підрядники вже замінили покрівлю, зробили навіси, а на даху встановили огородження. Також у спортивному закладі оновили систему каналізації, зробили ливнівку та облаштували колодязь збору дощової води. Наразі утеплюють та декорують фасад і приводять до ладу територію навколо. Стояння здання було более-менее до дождей. Начались дожди, начались потопы, текли крыши и много луж было. Это в общежитии, там сырость, невозможно было жить там. И, ну, начали делать крышу и потихоньку все уже уходит. Полностью сделана уже кровля. Мы сделали, забетонировали стяжку и запаяли ее ПВХ-мембраны – это новый такой кровельный материал на замену евро-рубероиду. У него срок службы больше немножко и по механическим свойствам он тоже немножко лучше.
Чарівні барви. Під такою назвою у Дніпрі відкрилася вже 15-та виставка творчих робіт майстрів з усієї України. Митці з 29 міст представили 420 творів. Врешті журі відібрало майже 300. В експозиції живопис, графіка, скульптура, витвори декоративно-прикладного мистецтва. Усі роботи відзначав у прес-центрі відкритого голова обласної національної спілки художників України Андрій Пікуш. Так чи інакше відображають події, які відбуваються в суспільстві. Насамперед, війну на Сході та пандемію коронавірусу. Виставка працюватиме до 15 жовтня з 10 до 17 у виставковому залі на Січеславській набережній 11. Ці виклики часу, вони безумовно віддзеркалюються, бо художник – це дуже чуттєва особистість і от такий глибинний процес творення, відчуття ритму, відчуття навколишнього світу, воно є неповторне. Якраз є велика така і добра, і щаслива нагода для шанувальників образотворчого мистецтва відвідати нашу виставку. У Дніпрі знову вийшли на старт легкоатлети. Командний чемпіонат Дніпропетровщини зібрав понад 300 спортсменів до 17 років. За два дні змагань юнаки і дівчата визначили переможців у 20 видах програми. І вже за 10 днів вони у складі збірної області поїдуть до Івано-Франківська на командний чемпіонат України. Як легкоатлети боролися за медалі на стадіоні «Олімпійські резерви», бачив наш В'ячеслав Куліш. Пробігти одне коло із бар'єрами. Із цим завданням краще за суперників впорався 16-річний Єгор Чесак із Дніпра. Дистанцію 400 метрів спортсмен подолав за 54 секунди. Знайшов потрібний темп бігу, розповів після фінішу задоволений юнак. Впечатлення дуже хороше, тому що план був определеного ритму, який я не мог виконати достатньо довго. І от в кінці сезону, наконец-то, побігавши другими шагами, більш широкими, у мене вийшло тим, який нужен був ще в початку сезону. У забігу на 3 кілометри дівчата здавали екзамен на витривалість. Першою з результатом 14 хвилин і 26 секунд фінішувала легкоатлетка із Кам'янського Ярослава Антоненко. Спортсменка після фінішу зізнається, було важко, втім таки вона перехитрувала суперниць. Очень тяжело, особенно последние два круга. У меня начало все болеть, я уже хотела сойти с дистанции, но подумала, что не могу уступить такое место и решила до конца идти. Я бежала среди девочек медленно, тем самым их подбадривая, чтобы они бежали быстрее и вымотались. А потім в кінці я вже урвала. А ось цей кидок списа на 38 метрів приніс перемогу Ярославу Ляшенку. Складові успіху, розбіг, техніка та віра в себе, говорить спортсмен. У тебе різко дихання збивається, тому що вся сила, все дихання – це уходит в копье. Соревнования были хорошие. После лета все устали, но показали хороший результат. Чемпіонат Дніпропетровщини – остання перевірка сил спортсменів напередодні нового старту. Легкоатлети розіграли 20 комплектів медалей, а тренери вже визначили склад юнацької збірної області на всеукраїнські змагання. Это старшая возрастная группа, которая уже прошли все отборы, которые уже это, то есть тут таких особых неожиданностей вот нет. У нас везде есть лидеры в каждом виде, команда хорошая, в общем-то, надеемся на хороший результат на чемпионате Украины. Командний чемпіонат України серед юнаків відбудеться в Івано-Франківську. Старт 25 вересня. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Феномен Національної гвардії України – це про лейтенанта Миколу Цуканова із Дніпра. Хлопець щомісяця встановлює нові рекорди України із силових видів спорту. Нещодавно на Арабатській стрілці у Щасливцевому він додав до своїх досягнень ще 5 нових. Коли Микола не на роботі, Микола на змаганнях. І так останні півтора року. Три майстри спорту міжнародного класу, 11 майстрів спорту, 9 кандидатів майстра спорту та три перших розряди, один другий розряд. І це всього за півтора роки тренувань Національної гвардії України.
Щомісяця по 8-9 нових рекордів України. Останній раз хлопець змагався за звання найкращого з пауерліфтингу із 60 спортсменами з різних міст України. Встановив 5 національних рекордів. Цей рекорд я встановив 3 дні назад в армліфтингу в дисципліні «Аполлон Аксель». Підняв штангу вагою 101 кілограм. Дуже було важко, тому що гриф був товщиною 50 мм. Він був дуже слизький і руки не витримували цю вагу. Микола піднімає штангу в 150 кілограмів декілька разів за виступ. Загалом це декілька тонн заліза. Микола змагається не лише із суперниками, а й з самим собою. Аби побити власні рекорди, доводиться займатися багато та часто. Вранці на роботу, ввечері до спортзалу. Після роботи я їду додому, передягаюся та одразу ж їду до залу. 2-3 години займаюся в залі, приїжджаю додому, дівчина одразу чекає мене, їй це подобається, тому що вона каже, краще займатися спортом, ніж пити з друзями пиво. За кілька місяців у хлопця відповідальний момент – чемпіонат Європи з пауерліфтингу. Взяти цей титул – мрія хлопця. Олександр Тученко, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Зробили подарунок місту. У день народження Дніпра на світ з'явилися 32 маленькі дніпрянина. Новонароджених та їхніх батьків сьогодні нагородили грошовими подарунками. Привітали родини з поповненнями наші журналісти. Поки Дніпро святкувало день народження, у пологовому будинку номер 1 на світ з'являлися нові містяни. Пані Ганна стала матусею вперше. День міста в цьому році я пропустила, і відчуття по поводу празднества у мене не було. Мені переповняли великі емоції по поводу народження моєго дитина. Це основні емоції, які у мене були. Тому в наступному році вже ми будемо празднувати вместе. На день міста первісток з'явився і в родині Олексія та Юлії. Такого сюрпризу на свято сім'я аж ніяк не очікувала. Пологи були призначені на тиждень пізніше. Мальчик, звуть Артемкой. От. Рост у нас 44 сантиметра. 2,5 кілограмчика. Волнительно, звісно. Волнительно, не то слово. Там, возле двері, коли вона рожала. Туди-сюди, туди-сюди. Ми чекали його на неділю позже, а то і на дві. Вийшло, що він вирішив нам зробити двійний праздник. Подарунок місту в день народження в пологовому будинку номер 1 зробили ще троє малюків. Цьогоріч перемогла нічия. Вперше побачили світ троє хлопчиків та троє дівчаток. На день міста перша в нас народилася дівчинка. Це було о 5 годині ранку. Пологи пройшли задовільно. Дитинка народилася здорова, мама почувалася дуже добре. Остання дитинка народилась 21:55, це був хлопчик. Пологовий будинок в звичайному режимі, ніяких ексцесів не було, все було по плану. На честь такого подарунку Дніпру міськрада підготувала сюрприз у відповідь. Кожна дитина, яка народилася під час святкування Дня міста у цьому році, одержить від міської влади матеріальну допомогу в сумі 8500 гривень. З 2008 року у нас розпочалася традиція привітання сімей, в яких народилися діти на День міста, грошовою винагородою. Ми починали з 5000 гривень. В цьому році наші мешканці отримали 8,5 тисяч гривень на кожну дитину. Кожен рік різна ця сума, тому що вона залежить від того, скільки дітей народилося в місті і як бюджет може розраховувати на допомогу, яку може надати нашим сім'ям. Загалом у день народження Дніпра у місті з'явилися на світ 32 дніпрянини, 17 хлопчиків та 15 дівчаток. Дар'я Пшнична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Далі у програмі «Шах і мат» ректор ДНУ імені Гончара Сергій Оковитий. Він розповість про результати вступної кампанії до вишу, особливості навчання у 2021-2022 роках та переведення студентів і викладачів на дистанційку. А більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Зустрінемося за кілька годин у наступному випуску новин.